28-30 червня 1941 року. Після несподіваного нападу німців Червона армія залишає Рівненську область. З цього часу і до листопада у районі Клесів-Вири-Немовичі діятиме Поліська Січ. Збройне формування слідкуватиме за порядком у регіоні та воюватиме проти залишків радянських військ та партизанів. Невдовзі його учасники відмовляться виконувати злочинні накази німців проти мирних жителів і підуть у підпілля. Поліська Січ – один із наріжних каменів в історії Другої світової війни. Навколо цієї теми точиться багато суперечок щодо чисельності та значення в національно-визвольному Русі. Дехто вояків рахує тисячами, інші – сотнями, а хтось переконує про її виняткову місію у пропагуванні патріотичних ідей, в той час як опоненти вказують на інші подібні організації, які діяли поруч. Давні події легше оцінювати об'єктивно, адже історики менше залежать від суспільного замовлення. Зверніть увагу на спільне бачення розвитку найдавніших цивілізацій чи держав і на дискусії вчених з різних країн щодо повстання Богдана Хмельницького або Другої світової війни. Кожна держава, ба навіть покоління, має власне бачення. Є побутовий рівень сприйняття, загальний рівень сприйняття історії, те, що дається в популярній формі, ну а є історія, яку досліджують професіонали. І там багато є нюансів, які, можливо, десь виломлюються із загальної такої позитивної чи рівної форми сприйняття минулого. І, зрештою, дійсно, багато є перебільшень там, де їх мало б не бути. Зокрема, і щодо Тараса Бульби-Боровця. З іншого боку, після уважних досліджень архівних справ, вивчення свідчень та спогадів учасників подій з'явилося багато ґрунтовних публікацій та цілих монографій на цю тему. Накінець, на законодавчому рівні політики узгодили систему поглядів. Закон про увічнення пам'яті учасників національно-визвольного руху і борців за незалежність України в 20 столітті, він включає туди і формування, яке очолював Тарас Бульба-Боровець. Отже, ким насправді був Тарас Бульба-Боровець і як Поліська Січ вплинула на перебіг подій 1941 року? Ще у 1940 році Тарас Бульба-Боровець, він переходить кордон із Німеччини, ну, з території, яка контрольована була Німеччиною, це тоді польська вже територія під контролем Німеччини, переходить кордон радянський і опиняється на території тут Полісся. Власне, очевидно, що він мав завдання від представників Державного центру УНР в екзилі, який очолював на той час Андрій Лівецький, щодо організації якогось отут руху. Напевне, отаман намагався організувати підпільну мережу. Однак жодних документів про той період досі не виявлено. Першим наказом від 28 червня Тарас Бульба-Боровець ухвалює рішення про створення повстанських загонів та проведення диверсійних актів. Через декілька днів в наказі число 2 отаман Поліської Січі інформує з приводу домовленості з німцями про організацію самооборони. Він стане очільником поліції у Сарненській окрузі. Поліську Січ пов'язують з рухом опору, очолюваним військами УНР ще у 1921 році. Принаймні, Бульба-Боровець бачив себе продовжувачем тих ідей і розраховував на колишніх інтернованих вояків та інших українців, які не залишили мрію про самостійну державу. Таким чином, він об'єднав групу людей для проведення певних дій. Йому вдалося заарештувати із своїми сторонниками невелику групу, роззброїти, вірніше, якісь підрозділи міліції в Сарнах, радянські ще, отримати якусь там невелику частину зброї. І коли туди прийшла німецька вже адміністрація, хоча вона ще була дуже-дуже така слабка ця адміністрація, фактично її не було, він запропонував свої послуги. Разом з тим, немає достовірних даних про велику популярність та чисельність тих загонів. Зокрема, ось як згадував місцевий поляк про проголошення державності Бульбою-Боровцем у Рокитному. Я побачив, як рухається невеликий підрозділ
Плютон, він пише. Плютон – це чота, тобто десь 40 вояків. І на чолі цього підрозділу високий чоловік в пілотці з закоченими рукавами. І от, власне, коли він прийшов, почав виступати, то тоді він зрозумів, що це є саме отаман Тарас Бульба, Тарас Боровець, який на фоні синьо-жовтого прапора, тризуба, урочисто проголосив державність в Рокитному. Але він, ну, не дає інформації про те, що це була якась велика озброєна група там чи якийсь підрозділ. Отримавши дозвіл від німців на створення загону, Тарас Бульба-Боровець спочатку вирушає до Львова з метою пошуку старшин для майбутньої Січі, а потім повертається та особисто агітує поліських селян вступати до війська. Це відбувається у серпні 1941 року. Ось кримінальна справа з Рівненського архіву зі свідченнями учасників загону із села Бистричі. Вони розповідають, що в серпні місяці до них приїхав Тарас Боровець, зібрав віче в селі, пояснив, що він створює українське військо, і багато було добровольців, багато людей записалося. Свідчать про те, що зібралося близько 300 чоловік, і вони пішли спочатку в Людвипіль, там були казарми ще польські прикордонників, а потім звідти рушили на вузькоколійку в Мочулянці, і вже вузькоколійкою дісталися до Рокитного, а потім вже в сам Олевськ. І, власне, ці люди розповідають, ну, те, що вони бачили, в чому вони приймали участь. В основному вони згадують, що це були окремі такі рейди проти загонів радянських партизанів, які в той час уже діяли на Житомирщині. Дехто з очевидців згадує про 600 учасників або називає інші цифри, що не перевищують однієї тисячі. Поліська Січ у дослідників викликає найбільше суперечок щодо власної чисельності. Згідно із спогадами самого отамана, вона сягала близько 10 тисяч. Німці апелюють до 3 тисяч, а учасники формувань – до декількох сотень. Ось книга спогадів Тараса Бульби-Боровця «Армія без держави», що вийшла друком у Канаді 1981 року. Дослідники визнають, що талановитий автор цікаво та захоплююче переповідає про події Другої світової війни. Але, на жаль, багато описаних фактів викликають сумніви. Поліська Січ – це була величезна мілітарна сила, що це ледве не ціла армія. Він, зрештою, назвав свої спогади «Армія без держави». Хоча це було зовсім не так. Ну, можливо, тому що ми хотіли бачити, напевно, більш масштабну боротьбу українського народу в роки нацистської окупації, радянського режиму проти поневолювачів. От, але те, щоб ця боротьба була, це однозначно, тут немає жодних дискусій. Те, що це була жертовна боротьба також. Інша річ, про масштаби ми мусимо говорити. Після швидкого наступу Вермахту завойовані німцями території, особливо віддалені від великих міст чи стратегічних пунктів, перебували без цивільної влади. Утворився своєрідний вакуум, яким скористалися українські активісти. І перший, дійсно, хто це започаткував, зробив в нас на Рівненщині, це отаман Бульба-Боровець. Саме шляхом створення такої структури, яка називалась Поліська Січ Української повстанчої армії. Дещо пізніше це стали робити представники організації українських націоналістів Степана Бандери, а також Андрія Мельника. Такі військові загони на місцях утримували елементарний порядок, запобігали мародерству та іншим злочинам. Це був процес, який відбувався на території і Західної України, і пізніше він переносився вже і туди, на Центральну Україну, на Київ. Єдине те, що він намагався діяти як представник УНР, окремо досить, і наскільки він контролював територію, ну, я думаю, що він перебільшував в своїх спогадах про те, що він контролював якесь там Полісся, Поліську котловину і так далі. Мову можна вести про кілька адміністративних районів. Поліська Січ видавала газету «Гайдамака», у якій згадується про діяльність у вересні-жовтні окремих сотень та про підстаршинську школу. Пізніше німці звітуватимуть щодо діяльності 2-3 тисяч вояків.
Хоча дослідники сумніваються у цих даних, які, ймовірно, отаман подав власноруч. Бульба Боровець, напевне, писав про бажану, а не реальну кількість учасників Поліської Січі. Тарас Бульба Боровець, який ніби був окрилений цим успіхом, він навіть вирішив проголосити на цій звільненій нібито і від радянських військ, і там німецьких військ на той час не було, проголосити республіку з центром Олевську, Олевську так звану республіку. Поліська Січ утримувала порядок, воювала з більшовиками та партизанами, але не проти німців. Таким чином, дехто звинувачує Тараса Бульбу Боровця у колабораціонізмі. Німці дали дозвіл на формування Поліської Січі з огляду на те, що вони допомогли її озброїти. Але ж з якою метою робили це німці, а з якою метою це робив Бульба Боровець? Він хотів використати десь там лояльне ставлення німецької влади і зброю німецьку, але з якою метою? З метою відновлення української держави. Ба, журналіст-дослідник Іван Ольховський вважає, що оскільки у рядах Поліської Січі не було жодного німецького офіцера, учасники відстоювали самостійницькі ідеї, не прийнявши політики окупанта, і воювали у власній формі, про колаборацію не може бути й мови. Гітлерівці не зможуть вплинути на поведінку загону пізніше. 16 листопада 1941 року Поліську Січ розпускають. Переговори з німцями не принесли бажаного результату, тому більшість військових залишила Олевськ і пішла у підпілля. Окупанти збиралися обмежити владу українців у регіоні, зменшити чисельність загонів та повністю підпорядкувати їх собі. До штабу Поліської Січі прибув генерал Гічке і попросив допомоги у розстрілі євреїв, запланованого на 19 листопада в Олевську. Тарас Боровець чітко заявив, що Поліська Січ – це військо, воно в таких акціях каральних не приймає участі, що вона є розпущена, і взагалі ми засуджуємо це ганебне явище розстрілу євреїв. І з цих документів зрозуміло, що 16-18 листопада відбувається розпуск Поліської Січі, і просто люди… Тоді вони розробили навіть таку стандартну процедуру, що кожен січовик на руки отримував посвідку про те, що він служив з такого-то по таке-то число в рядах Поліської Січі. Всі пішли додому, а Тарас Боровець, він вже своїм однодумцям говорив, що німці не виправдали наші сподівання, що настає другий етап, тобто тоді, коли ми вже повинні готуватися до боротьби з німцями. Колишні учасники Поліської Січі, що йдуть у підпілля, невдовзі стануть активістами УПА під проводом Тараса Бульби Боровця. Дехто пов'язує ці два формування в одне ціле, хоча історики вважають це помилкою. Таким чином, ніби прив'язується витоки формування УПА Української повстанської армії, яка носила тоді ще додаткову назву Поліська Січ, до німецького чинника. Це, я думаю, що абсолютно безпідставно так робити. Поліська Січ не була надто чисельною організацією. Певне, не могла вона визначити долю національно-визвольного руху в цілому. Водночас складно заперечити авторитет та роль бульбівських військових, які у складний час захищали порядок та життя мирних жителів у регіоні.